суботу, 12 лютого. ЗМІ Черкащини опублікували інформацію про те, що, цитую, у Смілі діти знайшли труп жінки в каналізаційному колекторі по вулиці Богдана Хмельницького. На вигляд жінці близько 30 років. Інцидент підтвердили і в поліції. Зараз ми знаходимося на місці трагедії і вирішили дізнатися, що ж відомо на даний час. Наразі колодязь біля будинку номер 60 на вулиці Богдана Хмельницького накритий. Хоча, як твердять представники влади Сміли, достеменно господар цих комунікацій невідомий. Вже профільний заступник міського голови Сміли та представник комунальних підприємств міста одразу оглянули місце трагедії. В суботу по вулиці Богдана Хмельницького біля будинку 58-60 стався нещасний випадок, можливо, нещасний випадок. Тобто це займається цим слідством, а саме в колодязі знайшли тіло жінки. Після проведення поліцією відповідних дій на місце трагедії виїхали комунальні наші служби щодо обстеження даного колодязю. При обстеженні даного колодязю було виявлено, що він належить одній з телекомунікаційних організацій, які здійснюють свою діяльність на території міста Сміла. На даний момент ми не знаємо, яка це організація, тому що у нас є декілька таких організацій. Після того, як ми встановили, що даний колодязь не належить жодному нашому комунальному підприємству, теплопостачальному, водопостачальному, ми звернулися до відповідних потенційних власників даного колодязя щодо приведення його у відповідність. Окрім того, ми звернулися до відповідних організацій, щоб визначити, хто власник даного колодязя. Богдан Дубовський запевняє, що стан люків комунальних підприємств постійно моніториться та відкриті колодязі накривають. Наші комунальні підприємства – це КП «Водгіо», «Сміла Комунтеплоенерго» та приватне підприємство «ТО Сміла Енергомпромтранс» мають найбільше відповідних колодязів по території нашого міста. Даними підприємствами на даний час надано відповідні доручення щодо посилення заходів, по тому, щоб всі колодязі, які відкриті, якщо такі є, були терміново накриті. Хочу зазначити для смілян, що наші комунальні підприємства та «ТО Сміла Енергомпромтранс» практично цілодобово, коли вони виїжджають на обстеження мереж, проводять відповідні заходи щодо накриття таких колодязів. На жаль, прикро, але в нашому місті накриті колодязі, кришки ворують, здають їх. І це відбувається по всьому місту, але ми реагуємо досить швидко на ці питання. На ті організації, власники цих колодязів, які надають телекомунікаційні послуги, на жаль, нам не підпорядковуються взагалі ніяк. Міська влада не має жодного впливу на них. Ми тільки можемо звертатись до них до того, щоб вони дотримували свого технологічного режиму. На даний час такі звернення вже направлені одразу після цього нещасного випадку, щоб вони вжили відповідні заходи, щоб дані колодязі, які є по місту, були всі накриті. Тепер же, якщо буде встановлено, що жінка загинула саме через падіння у люк, правоохоронні органи встановлять, кому він належав, і винні будуть нести відповідальність. Але поки обставини загибелі жінки доволі незрозумілі, бо, як твердять місцеві, цей колодязь доволі мілкий, та й листя туди згрібали регулярно. Якби вона провалилася, то її плечі і голова залишилися б виглядати назовні. А так діти, що знайшли тіло, побачили її у сидячій позі. Та ще й гілки були зверху на відкритому люці. Вже в понеділок на сторінці видання «Про все» з'явилася інформація, що особу загиблої встановлено. Жінка, яку знайшли в Смілі мертвою, була в розшуку. Вона зникла 25 січня цього року. 33-річна загибла мала психічні розлади і перебувала на обліку у лікувальному спецзакладі. Вдалося встановити особу загиблої, коментує речниця поліції Черкащини Зоя Вовк. Нею виявилась мешканка Сміли 88-го року народження. Наразі відкрите кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України з поміткою «Нещасний випадок». Точну причину смерті поки з'ясовують експерти.